Щоб ви понімали, зайняли підерські окопи. Кохоп'єм їхнє, ахуєлі повністю, їбать. А вони питаються нас вибити. О, тушнячок. Якась хуєта. Свікольник, блядь. Хуйольник, йобаний. Умеї, блядь, синяк. Синя. А отам уже підери стоять. Щоб ви понімали, зайняли підерські окопи. Кохоп'єм їхнє. Ахуєлі повністю, їбать. А вони питаються нас вибити. О, тушнячок. Якась хуєта. Свікольник, блядь. Хуйольник, йобаний. Умеї, блядь, синяк. Синя. А отам уже підери стоять.